Петиція була задоволена ще 15 червня 2016 року, яка набрала відповідну кількість голосів на сайті Тернопільської міської ради. Проте про довгий період часу це питання не розглядалося через міською радою, тому я вирішив тепер подати дане звернення щодо не так само як демонтажу, а перенесення даного пам'ятку, ну кудись інше. Я вважаю, що є вулиця Пушкіна, куди можна поставити даний пам'ятник туди, а в даному місці можна встановити комусь з наших націоналістичних героїв. Як ми можемо ставити в центрі міста, де є сквер Чорновола, пам'ятник Пушкіну, який визволичував царську Росію, який Україну називав малоросами. Тарас Середний показує своє звернення до Тернопільської міськради, яке написав 22 лютого. У ньому йдеться про включення до порядку денного чергової сесії міськради проекту рішення про проведення громадських слухань та демонтажу або перенесення пам'ятника, у разі якщо тернополяни цю ідею підтримають. Керівник прес-служби Тернопільської міськради Мар'яна Зварич каже, обговорення триватиме 15 днів. Громадське обговорення триває через портал електронних консультацій та опитувань. Друге, воно триває через електронну пошту прийом пропозицій. І відповідно третє, ми спираємо теж відслідковуємо коментарі в соціальних мережах. Обговорення завершується. Наш відділ зв'язків з громадськістю формує відповідний звіт за результатами громадських обговорень. Буде винесений цей звіт на розгляд депутатам на найближчу сесію міської ради, коли вони будуть розглядати цей проект рішення. Історик Володимир Окаринський каже, пам'ятнику Пушкіну близько 60 років. За всіма довідниками, цей пам'ятник споруджений в 1959 році. Наразі це найдавніший з пам'ятників, які зараз існують в Тернополі. Про авторів цього пам'ятника – архітектор Едуард Гронський і три скульптори – Вронський, Олексій Олійник і Олександр Скобликов. Всі три скульптори українські. Всі довідники подають, що він зроблений з оргскла. Можу додати, що сам Олександр Пушкін опосередковано спричинився до того, що ми дізналися більше про історію нашого Тернополя початку 18 століття. Він був не тільки письменником, він був істориком, він переклав записки дуже цікавого французького автора, авантюрника, який брав участь в 1711 році в Прутському поході. Це французький найманець в російській армії. І вони поверталися назад через Тернопіль. І він розказує, власне, як особливість їхнього перебування тут. Чи варто демонтувати або переносити пам'ятник, ми поцікавилися у людей, які проходили повз нього. В Україні зараз набагато більше є проблем, котрі треба вирішувати і фінансувати. А це, я думаю, хай стоїть, це історична пам'ятка. Хороший пам'ятник, гарна архітектура, гарно збудований. Хай стоїть. Я думаю, хай він залишиться тут. Це культурна спадщина, це не якась загарбницька письменність. І я вважаю, що нічого такого тут нема, що Пушкін в центрі міста. Моя думка, щоб він залишився тут, бо тому що дуже гарне місце. І він тут стоїть вже давно. І йому то добре. Я проти Пушкіна нічого не маю, тому що я не розділяю росіяни, там українці. Ірина Терлюк, Оксана Галіяш, Василь Веселовський. Новини.